Ударами по енергетичній інфраструктурі Росія хоче занурити українців у пітьму. Мету ракетних обстрілів Ерефія не приховує – змусити політичне керівництво України піти на переговори, аби заморозити російську військову агресію, виграти час та підготуватися до нових масштабних нападів. Нині близько 40% енергоструктури країни уражено. При повторних ударах можливий повний блекаут. На цьому фоні попит на паперову гривню серед населення виріс. Втім, навіть за відсутності світла без грошей люди не залишаться. Запас готівки українські банки мають на місяці. Мовляв, до такого сценарію фінустанови були готові. Невеликий спойлер. Дізнайтеся у вашого банку адреси чергових відділень. Національний банк разом з системно важливими банками визначив там близько тисячі відділень, якщо ми говоримо, тобто така задача постала нам просто. Близько тисячі відділень по всій території України. Ці банківські відділення повинні бути забезпечені безперебійним живленням, інтернетом, зв'язком, персоналом, готівкою. Їх перелік можна знайти на сайті НБУ. А якщо до чергового відділення далеко, отримати кошти можна в інший спосіб. Наприклад, в касах супермаркетів під час оплати покупки. Схема наступна. Щоб отримати гроші на касі торгової точки, слід оплатити товар ось банківською картою та повідомити касира про бажання отримати готівку. Я хочу зняти 200 гривень. Робіть, будь ласка, карту до терміналу. Видіть, будь ласка. Вводимо пін-код. Це підтверджує вашу згоду на зняття коштів. І трохи чекаємо. Зараз побачите цю магію, як з каси дознають готівку. Будь ласка, ваші 200 гривень. Гарного дня. Дякую. Ось і все. Аналогічну операцію можна здійснити в аптеках та мережах АЗС. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, чи можна зняти у вас готівку? Так, без проблем. Готівка є у касі. Працівниця заправної станції каже, за готівкою сюди часто приходять, коли в околицях не працюють банкомати. А ще тут завжди є зв'язок. Звичайно, у нас дуже гарні айтішники, вони попрацювали, що наші термінали працюють. Для зручності клієнтів компанія розробила чат-бот. Де люди зможуть в телеграмі побачити, яка АЗС у нас працює на генераторі, куди вони зможуть приїхати, поїсти, де у нас є інтернет. Зверніть увагу, що деякі торгові точки можуть встановити ліміт. Наприклад, у супермаркеті та заправці, де були ми, на один чек не більше 6 тисяч гривень. А ще у період тимчасової енергетичної кризи зняти готівку можна у відділеннях Укрпошти. Національний поштовий оператор пропонує кілька опцій – перерахувати гроші з картки та перевести їх у готівку на касі у відділенні, або замовити доставку за адресою проживання, чи скористатися послугами посттерміналів, де зараз можна зняти від 50 до 15 тисяч гривень. Тим часом Нацбанк ініціює облаштувати банкоматами пункти незламності. Щоб люди і там мали доступ до готівки. Ми намагаємося зробити все, що ми можемо для того, щоб наші люди, наші громадяни і наш бізнес продовжували отримувати той необхідний рівень сервісу навіть в такий час. На випадок абсолютного блекауту та, відповідно, повної відсутності зв'язку, слід заздалегідь підготуватися. Доки немає ажіотажу, подбайте, щоб у вас на руках було достатньо готівки. Карина Вакарєва, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, єдині новини.